Церква Преображення Господнього розташована над річкою Гнізною на лісистому пагорбі, що носить назву Чернеча гора, на східній околиці села Залужжя Тернопільського району Тернопільської області. Церква побудована у 1600 році, про що говорить фундаційний напис над вхідними дверима – мурована оборонного типу. Про оборонний характер будівлі свідчать мури шириною 1,5-2 метри, грубі склепіння, круглі і вузькі вікна, що в разі потреби могли слугувати бійницями. Церква збудована на території Свято-Онуфріївського монастиря, початки якого археологи датують 12 століттям, зруйнованого у 16 столітті. У 17 столітті на його фундаментах постав Свято-Спаський монастир. Сьогодні стараннями настоятеля храму отця Михайла Найко та родини Якимець біля церкви відкрито для огляду творчу реконструкцію Спаського монастиря у зменшеному вигляді. Храм є тридільним і складається з гранчастої вівтарної частини та з квадратної вежі-дзвіниці, нижній ярус якої служив бабинцем, перекритим циліндричним склепінням. Деякі дослідники припускають, що дзвіниця-бабинець церкви до 1600 року могли бути в'їздовою надбрамною вежею первісного монастиря. У 2010 році в інтер'єрі південної стіни церкви виявлено кам'яну плиту з написом про поховання у храмі 20 березня 1610 року Григорія Новицького, старости з Бараського, який будував цей храм. Thank you.
На зовнішній південній стіні, очевидно з часу спорудження, знаходиться сонячний годинник. В церкві по обидва боки нави знаходяться два бокових вівтарі. Правий вівтар з іконою Воскресіння Христового, лівий – Святого Онуфрія. Про первісний вигляд іконостасу відомостей не зберіглося. Був він, очевидно, одноярусним, мурованим з каменю і зводився разом з церквою. Сучасний іконостас є чотирьох'ярусним, виготовленим з дерева, датується 19 століттям. Різьба іконостасу покрита золотою фольгою. У 1835 році біля церкви на високому кам'яному постаменті був встановлений металевий хрест в пам'ять тверезості жителів Залужжя. З іншої сторони хреста зафіксована інша подія – скасування панщини 1848 року. Біля церкви знаходиться також скульптура Святого Онуфрія. Єдина пам'ятка, яка нагадує про існування тут монастиря Святого Онуфрія, встановлена в 1888 році. Біля Преображенської церкви споруджується підземна церква Святого Онуфрія, а на її мурах буде встановлена надземна дерев'яна церква архистратига Михаїла, врятована від руйнації і перевезена із села Горинка на Кременеччині.